У дитячому садочку номер 394, що у Новошлянському районі, справжнє свято. Через відкриття двох новеньких груп для малюків. До роботи підійшли комплексно. Все зроблено для того, щоб діти перебували у комфортних умовах. Групи розраховані на по 25 чоловік. Це на 50 дітей в нашому закладі. Вони потрібні були, тому що у нас було 6 груп. Це 2 ясельні, 2 молодші і 2 старші групи. Тому для дітей від 4 до 5 років не вистачало груп. Тому це була потреба, щоб відкрити ці 2 середні групи. І хочеться подякувати Геннадію Адольфовичу Кернесу, меру нашого міста, який дбає про наших дітей, бо діти – це наше майбутнє. У приміщеннях повністю оновили стелі, підлогу та комунікації, закупили меблі, посуд, м'який інвентар, обладнали ігрові кімнати та вбиральні. Група дуже сучасна. Красивая, светлая, просторная. Я думаю, что детям будет очень уютно и комфортно в такой группе, в таком детском саду. Мы, конечно, очень рады за детей и очень благодарны за такой подарок нашим детям. Потому что, ну, конечно, что может быть важнее детей наших? Наши дети – это наше будущее, это будущее нашего города. И, конечно, когда видишь такое динамичное развитие и такую заботу, ну, это очень приятно. И в таком городе, конечно же, хочется жить, хочется, чтобы наши дети здесь росли, учились. И мы очень благодарны, как родители, за это. Тепер у закладі працює 8 груп, втім їх кількість планують довести до 12. Все залежатиме від запиту батьків. 3 роки тому, дійсно, з боями ми забрали це приміщення у налогової інспекції. Тут зробили дитячий сад. Дитячий сад тут дуже необхідний, тому що тут жилий мікрорайон. Тут виконано цілий ряд і комплекс благоустройства. І сьогодні ми відкрили 2 групи. Дуже приємно, що всі 2 групи вже заповнені, що діти пішли в нормальні умови. Ви знаєте, дуже красиво все сделано, и спальни сделаны хорошо, и система общественного питания сделана отлично, туалетные комнаты. То есть деткам будет очень нравится здесь. Младшая группа, средняя группа. Думаю, что они с удовольствием будут, вот малыш идет как раз, с удовольствием будут ходить в детский садик. Мария Соловьева, Олег Синицкий, Харьковские известия.